Сьогодні на нашій виставці представлено 49 робіт, які надані нам із різних куточків Миколаївської області. Вірними помічниками у зборі фотографій нам слугували центральні районні бібліотеки, як наші підлеглі. Вони нам у цьому допомагали, оголошували збір фотографій у своїх населених пунктах. Відбирали найкращі, і ось сьогодні представлені перед вами найкращі роботи. Як розповіла під час презентації Оксана Іванова, 2018 рік в Україні оголошено роком збереження національної спадщини. Експозицію поділено на три частини – традиційно побутова, культурна, архітектурна спадщина та природнича спадщина. Цією виставкою фотохудожники вирішили окончательно розвіяти міф. Цією виставкою фотохудожники вирішили остаточно розвіяти міф про те, що Миколаївщина бідна на природні пам'ятки. Мені здається, це дуже чудові фотороботи. Причому більшість із них зроблена на недорогі і дешеві фотоапарати, так звані мильниці. Я представив 12 фотографій, із них було відібрано 4. Ось, будь ласка, можете побачити. Вони зняті на мисі Аджигул. Це був піший похід із Миколаєва до Очакова берегом. Олена Шандригіна також представила пейзажні фото. Фотографією займається 10 років. Каже, полюбляє знімати саме природу. Це Актовський каньйон – одне з найкрасивіших місць. У нас, звичайно, багато красивих місць. Але каньйони, вони взагалі, мені здається, це не природа України. Але, на диво, вона у нас є. І дуже би хотіла, щоб більше людей це бачили, приїжджали туди, дивились, насолоджувалися цією красою. Архітектурну спадщину Миколаївщини фотохудожники показали через храми та будинки. Представлені світлини народного одягу та помешкань. Є фото й мандрівника, літератора Михайла Терновського. Він пішов з життя у 2008 році. На виставці представлені три його фотороботи. Виставка «Фотокрай. Миколаївщина в об'єктиві» працюватиме в стінах обласної наукової бібліотеки 4 тижні. Цієї суботи на вулиці Соборній зможуть побачити миколаївці. А далі виставка мандруватиме районами області. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.